А з такими сусідами можна геть з розуму зійти. Хоч на хвилину уявіть безперервний собачий гавкіт 24 години на добу. У скаженому галасі доводиться жити мешканцям села Воронькова на Київщині. Просто на приватному подвір'ї звели вольєри, облаштували майданчик для тренувань тварин і спокійно собі займаються бізнесом. Бійцівських псів туди звозять з усієї області, а обуреним сусідам власники притулку начебто погрожують розправою, мовляв, будете скаржитися, готуйтеся померти. Хто ж ці зухвальці, на яких немає жодної управи? Навіть правоохоронці їх ніяк не можуть знайти. Дивно, правда? З першим промінням сонця вони вже дають про себе знати. Гавкання це кожен день виють ночами. Смрад такий, що не можна на двір вийти. Не спати, не жити. Гавкітливі сусіди у мешканців вулиці Ясної з'явилися 3 роки тому. Власники цього будинку завезли кілька десятків собак. На паркан почепили вивіску ветеранської організації і взялися зводити вольєри. В центрі села Вороньки в приватному будинку будують незаконний собачий притулок. На даний час їх тут більше 60 тварин. Поряд дитячий садок. Садок практично через дорогу, але батькам доводиться скрізь супроводжувати дітей. Було такі випадки, що деякі собаки бігали. Я сама їх не пускаю. Олеся із родиною живе через паркан від собачого прихистку. Жінка любить тварин, але каже, безперервний гавкіт зграє під боком – це вже перебір. Вона не може вкласти спати маленьку онуку. Є внучка маленька, якій на даний час 8 місяців. Ми виводили днем її, щоб вона поспала на подвір'ї, до дитина не могла спати. І було таке, що і притон устроїли, що вже почали п'яниці сюди ходити. Ну, тут жить просто нереально. Окрім неймовірного смороду та гавкоту, собаки сунуть до людей з усіх боків. Вже кілька разів вони пробивали оборону і пролазили під парканом та навіть встигли загризти сусідських курей та качок. Перемовини з проханням не тримати стільки тварин зайшли в глухий кут. Вони на спілкування не йдуть, вони погрожують. Погрожували неоднократно зброєю, обіцяли спалити мені хату. У сільській раді показують 100 листів до поліції, Держспоживслужби та нардепів. Але всі кажуть, лише знизують плечима, бо ж то приватна власність. А сказ? А де там прививочки? А де там паспортизація? І не дай Бог упасі хвора тварина, це ж не 5 і не 10, а 50 або й більше. І ви почуєте по відеозапису, який там вой стоїть, там можна тронутися з ума. Спокій притулку оберігають сучасні камери спостереження. Вольєри закриті простирадлами. Трохи далі майданчик для дресирування. Скільки тут тварини, навіщо їх тримають? Жінка, яка виходить із двору, називається доглядальницею і одразу відправляє до власників. Я, на жаль, дозвонитися не змогла до хазяйки. Сусіди жаліються, що я ніяких коментарів не даю. Будинок належить рідним братові й сестрі. Нам вдалося зв'язатися з одним із співвласників. Василь каже, собаки не його, хазяйнує племінниця. Вони там атовців щось нагнали, там дуже не ходили. От. Таке. І далі сюди не появлявся. Я туди вже півтора року. Селяни теж бачили на подвір'ї міцних хлопців у камуфляжі, організація, назва якої висить на паркані, зареєстрована у Києві. Але за вказаною адресою про ветеранів ні сном, ні духом. Я тут такої не бачила, це точно. Ветеранська взаємодопомога? Ні, я перший раз чую. Селяни підозрюють, що сусіди беруть тварин на перетримку і заробляють на їхньому утриманні гроші. Але в поліції провели перевірку і ознак злочину не знайшли, як і саму власницю. Власниця взагалі на контакт не виходить і на запрошення з'явитися та поспілкуватися з працівниками поліції не реагує. У сільраді Воронькова навіть готові виділити на околиці землю під собачий притулок, аби лише подалі від людських хат. Але власники тварин на таку пропозицію нібито не пристають. Тому юристи через суд вимагатимуть примусового виселення. Підписуйтесь на YouTube-канал «Надзвичайні новини» та дивіться нас на сайті ICTV. Будьте у курсі найрезонансніших подій, а ми зробимо все, аби ви вбереглися.